присутностью, придите до моего сына. Что скажет вам мой сын, виконайте. Тому жадаю вам, шановні, доброї волі, а добра воля ваша нехай проявляється в вашій сталій молитві в костюлі. Прекрасно. Коли як пригожа, коли костюл живе, коли в костюлі бачна душа костюлу. Ви, ваша присутність на молитві, і вона ахинає всіх ваших дітей, внуків і родних і весь наш народ. Бо вони йдуть, бігають, учаться, працюють, відпочивають, а їх ахинає ваша молитва, ваше присвячення Богу, ваші різні ахвярки, недоход здоров'я, тяжкості і так далі, Боже, прийми, як з нагороду за моїх внуків, сім'ю, за мій народ. І це сугучно з Богородицею Богом. Вона не тільки Богородиця, як чуємо при священні, а вона Богородиця для крижа. Тобто і в тих терпіннях, тому дай Боже, шановні, нехай ця зустріча з образами допомагає вам час від часу на цьому споміну Матері Божа, наших тяжкостей, на хвалу Божою і нашого освячення. Молимося за всіх нас, за ваше подвір'я, за всю парафію моста, за прошу, міністрантів, за всіх Божа. Ще наше життя і служення Тобі на тому. Молимся Святого Отца, как его зачеты сопровождала опека Матери Божией. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за тих, хто особливо ушановує Найсвятейшую Деву Марию, как вона допомагала йому в житті. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за всіх, хто працює на жниві, как вони могли тішитися плоном своєї праці. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за людей, які знаходяться у відпочинку, как вони пам'ятали про свою християнську годність. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за нас самих, как Матерь Божия благодарила в нашем житті. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Раз Христа, Пана нашого. Амінь. О Марія, Маті Бога, ти не радиш, ані Бога, хто в недоліці в потребі, звернеться правдом Твою в небі. О Марія, Марії Сина, ти надія грешних Адіна. О грешних Адіна. Дикий я грешник, я годний, як син матулі родной, да тебе, Матерь ласкава, шлю покорной просьбы слова. О Марія, Марії Сина, ти надія грешних Адіна. Молитесь, брати і сестри,
Каб маю і вашу об'яву, прийняв Бога Ісейський всемогутний. Нехай нам Бог прийме захвяту з України на спасіння. А даючи пошану Найсвятішій Панні Марії, нехай нам завсюди допомагає Твой Син, який став чоловіком і отдав своє життя на крижі, складаючи Тобі заганною об'яву, який живе і володарить на веки вечные. Пан з вами, І з духом Твоїм, Богу в серці, узнощим і Пана, подякуємо Пану Богу нашому. годна геда і справедлива. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і всюды Табе дзякавалі, Пане Святый Ойча, всемогутный вечный Боже, і каб мы аддавали Табе належную хвалу, благословляли Цябе і прославляли, даючи пашану Найсвятейшей Панне Марії, завсёды дзевы королеве. Яна, раздзеянне Духа Святого, зачала Твайго адзінароднага Сына і, захоўваючы хвалу дзявоцтва, дала свету спрадвечнае святло Езуса Христа, нашага Пана. Праз Яго Твою веліч прославляють хори анёлаў, якія заўсёды радуюцца перад Твоим обличчям. Просім, каб і наші голоси долучилися до них, разом з ними співаючи. Святий, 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 Пан Бог всемогутний, небо і земля, повиння хвали Твоєї, осанна на вершинях, благословленный той, хто приходить у ім'я Пана. Осанна на вершинях. Сапраўды, Боже, Ты святый, Ты криниця всялякої святості. Тому просим Тебе, освяти гэты дары красою Духа Твоего. Не сталися для нас Ён, коли добровольно выдал себе нам, взял хлеб и подяку Тебе складаючи, ламав і роздавав своїм учням, кажучи: «Бярыце і ешце з гэтага все, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдано». Подобным складаючи, подав учням, кажучи: «І пійте зяў все, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе проліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць».
тело и кровь Христа Дух Святый собрал в одно. Памятай, Боже, про костел Твой, рассеянный по всем свете, в досконале любви, разом с Папом нашим Львом XIV, Бишкупом нашим Юсупом и всем духовенством. Памятай так само про братов и сестер наших, які поснули в надежді на воскрешення, а керую так само за всіх померлих, за гэтых 40 годов, які молились в костюлі, служили Богу, наші батьки, брати і сестри, дети, внуки. Масарской парафии, Саутки, Козловщина. И про всех, кто в Твоей ласке пришел в церковь святую. Боже, дозволь им убачить святого обличия Твоего. Просим Тебе, змилуйся над усіми нами, нашими семьями, родными и близкими, нашим парафиям, народом. Как и мы заслужили удел в житті вічним, в єдності з найсвятейшою Богородицей Панной Марией, со святым Юсофом Елеобранником, со святыми апостолами, святыми Симоном и Оленою, слугою Божим Едвардом Ваниловичем, будовничим Червоного костела, святыми Белорусі і всіми святыми, які страдалися тобі, как з ними і ми хвалили і прославляли Тебе, про Сына Твоего, Иисуса Христа. Раз Христа, с Христом и в Христе, Тебе, Боже, Отче всемогутний, в єдності Духа Святого, вся пошана й хвала, разу ще, як і вічний.
даю вам про всіх. Не зважай на грахи наші, але на віру костьола Твоего, і будь ласкав, згодна з Твоєю волею, одарить його спокоєм і єдністю, який живеш і володаєш на віки вічні. Спокой Божий, нехай завсюди буде з вами. Передайте ближнему и мне знак спокою. Спокой нам всім. Який бере